Запорізьке українське село, клуб, дискотека. І тут такий Ванька до Маньки приходить і каже: «Маню, можна я тебе сьогодні воно додому проведу?» Вона каже: «Чого ж не можна, Ванько, можна, проведи». Ну, беруться вони за ручки, закінчили дискотека, приходять додому, сіли на лавочку, сидять собі, так тихенько сидять. 12 годин, тишина така, мовчки. Маня думає: «Ну, напевно, треба додому». Каже: «Ваня, я додому вже піду, вже 12 годин треба, ну, давай ще трошки посидимо, давай, ну, посиділи 2 години. Ну, я вже пішла. Ну, Ваня, ну, ще трошки, ну, Маня, ну, будь ласка, просить її». Ну, посиділи ще трошки. Вже півні починають співати, все, каже: «Все, я пішла, Ваня, я пішла, все, немає часу, бо мама ругає це. Ну, йди». Забралась, напішла, закрилась там. Маня так сидить, каже. Знову не дала. В час війни, українське село, вечір, десь так година третя, ну і в українській хаті сільській стук в двері. Ну, стає дідусь, іде, підходить до двері, питає: «Ну, і хто там вже вночі прийшов?» «То ми, партизанин. Ну, і кіко вас, цвантіш?» Вечеряє велика єврейська родина. Вечеря, за столом, всі сидять. Значить, на чолі стола сидить батько, значить, всі страви, всі мовчки їдять. І тут батько десь краєм ліктя зачепив виделку. І та виделка так зі стола, так що... А всі знають прикмету, що якщо впало щось зі стола, зараз якісь гості будуть. І вся так родина на ту виделку. І виделка так, уявляєте, як в матриці така. І батько такий, як Джекі Чан, таким рухом. І буквально там за сантиметр від підлоги. Раз! Ловить ту виделку, ставить на стіл. Всі такі з полегшенням зітхнули, далі вечерять, проходить 5 хвилин, дзвінок двері. Батько стає, відкриває двері, заходить сусід. «Рабіновичі?» «Да». «Слушайте, к вам приїхала мама вашої жени. Так ідіть і винімайте, вона в ліфті застряла».